З нами на зв'язку. Зараз маємо зв'язок з Євгеном Захаровим, головою правління Української гельсінської спілки з прав людини, співголовою Харківської правозахисної групи, дисидентом. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день. Група, ініціативна група 1 грудня звернулася до світу заради порятунку захисників Маріуполя. Власне, ви в цю групу входите. Група звернулася до президентів Туреччини, Франції, канцлера Німеччини та Федеральної ради Швейцарії з проханням допомогти звільнити українців з Маріуполя та Азовсталі. На яку реакцію ви розраховуєте? Адже самі маріупольці, представники Азову уже неодноразово зверталися до світу, так само прохаючи застосувати щодо них ось цю от процедуру екстракшн. І поки що реакції не було. Я б не сказав, що реакції не було. Реакція була. Зокрема, Папа Римський тричі мав розмову з президентом Росії Путіним про те, щоб ці прохання спрямовані саме папі були реалізовані, але Путін відмовився, як відомо. Ну, тим не менше, ми вважаємо, що ми можемо робити те, що ми можемо. Ми звернулися особисто до лідерів чотирьох держав із сподіванням, що все ж таки, може, вони вплинуть на керівництво Росії і ця трагедія не відбудеться, яка насувається з Маріуполя. Пане Євгене, а взагалі як кваліфікується цей воєнний злочин, те, що не випускають саме поранених військових, а там їх насправді сотні на Азовсталі, і азовці, і морпіхи вже теж неодноразово зверталися до світу, заберіть хоча б поранених? Ну, це брутальне порушення міжнародного гуманітарного права, так званого права війни, а саме Женевських конвенцій. Крім того, це воєнний злочин за Римським статутом Міжнародного кримінального суду, те, що там відбувається. Але я хочу сказати, що загалом всі дії Росії в Маріуполі, на мою думку, вони є ніщо інше, як злочин геноциду. І я думаю, що ми будемо на цьому наполягати, ми напишемо обґрунтування, що це саме геноцид, і будемо це передавати в Гаагу, бо це саме найбільше злочинів, які існує, це те, що було в Маріуполі. До цього примикає, до речі, дії росіян в окремих районах Київської області. Пане Євгене, а ще в Маріуполі готується Побідобєсі 9 травня. Уже є інформація, що стягують туди силовиків. Очевидь, приїдуть російські пропагандисти. І за словами радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, там планують парад полонених. Вони організовували такий так званий парад в Донецьку. Зараз хочуть в Маріуполі, щоб полонені пройшлись. Як ви це прокоментуєте? Поки це не відбулося, все ж таки я б не став би говорити, що це буде. Але якщо це відбудеться, то це черговий воєнний злочин з боку росіян. Це ніщо інше, як замах на гідність. Є такий воєнний злочин у Римському статуті. І оцей парад полонених, ці знущання над ними, таким чином, це і є воєнний злочин. І ми про це також обов'язково напишемо, задокументуємо це і будемо доводити, що це злочин. Я думаю, що Росія буде в кінцевому рахунку переможена, і це допоможе притягти до відповідальності і керівництва, і військових, які здійснювали ці незаконні накази, ті, хто їх давав, і ті, хто здійснював, до відповідальності в межах Міжнародного кримінального суду. І на рівні українського національного законодавства також. Днями Володимир Зеленський, коли говорив про вчинення Росією воєнних злочинів, заявив, що Росія не боїться покарання за ці воєнні злочини, бо сподівається на так званий імунітет через володіння ядерною зброєю. Що скажете на це? Я думаю, що це не так. Я певен, що поразка Росії в цій війні буде неодмінна. І ця поразка буде супроводжуватися зміною влади. І це саме поразка допоможе
притягнути до відповідальності керівників Російської Федерації і генералів, і безпосередніх виконавців. Згадаємо, що після програшу Німеччини у Першій світовій війні були великі репарації щодо неї. Після її програшу у Другому світовому у другій світовій війні був Нюрнберзький процес, де покарали воєнних злочинців. І я думаю, що після програшу Росії цієї війни також буде покарання. Пане Євгене, а як взагалі гарантувати невідворотність цього покарання? От дивіться, давайте проведемо аналогію з Сирією. Адже багато російських військових, ті самі пілоти, які скидали і скидають бомби, припустимо, на Маріуполь, скидали авіабомби на Бородянку. Чимало з них робило це і в Сирії. Чимало російських військових так само вбивали жінок, дітей, чоловіків, цивільних в Сирії. Але вони, як ми бачимо, не понесли покарання, вони ці злочини воєнні продовжують в Україні. Так, саме так, але це відбувається саме тому, що Росія не визнана як держава, яка скоювала такі злочини, саме тому, що вона не була переможена. Сирія не так сильна, як Україна, і немає такої допомоги Сирії, як Україні. А Україна, я певен, переможе і за допомогою західного світу. І можна буде, ще раз повторюю, притягнути до відповідальності всіх тих, хто ці злочини скоював. Наше завдання сьогодні – задокументувати ці злочини і представити і Міжнародному кримінальному суду, і національним правоохоронним органам ці докази скоєння цих злочинів, потерпілих, свідків. І довести, що це було саме так, як ми це бачимо. Довести, що ті ознаки злочинів геноциду, злочинів проти людяності, воєнних злочинів, яких ми нарахували загалом 25 на території України, починаючи з 24 лютого. 25 видів було скоєно злочинів проти людяності, воєнних злочинів. От наше завдання довести, що це саме так і є, і ми будемо після перемоги Росії це буде легше реалізувати. Після перемоги України, вибачте, будь ласка, це буде легше реалізувати, і я думаю, що так воно відбудеться. Пане Євгене, ви сказали 25 видів воєнних злочинів. А взагалі станом на зараз, скільки загалом воєнних злочинів росіян в Україні зафіксовано? Наша команда велика, це наша організація, інші організації, це коаліція, яка має, це глобальна ініціатива, яка має скорочену назву «Трибунал для Путіна». Там працює близько 30 документаторів. Вони разом за цей період вже задокументували близько 4 тисяч злочинів. Більше половини з них стосуються артилерійських обстрілів і бомбардування. Але є і багато інших злочинів, таких як використання стрілецької зброї, навмисних вбивств, є катування, є зникнення безвісти. У нас в базі даних 329 осіб, які зникли безвісти. В базі задокументовано 1108 вбитих цивільних і 1318 поранених. Це дані на сьогодні. Дуже багато злочинів, які пов'язані з бомбардуванням захищених об'єктів, таких як пам'ятки культури, школи, лікарні і так далі. От буквально сьогодні в нашому рідному Харкові, біля Харкова, був знищений музей імені Сковороди, дом, де він мешкав колись. І цим злочином немає ніякого невиправдання, нічого. Ніяких воєнних об'єктів там поруч немає. Прямим влучанням ракети це було зроблено. Так, ми говорили і повідомляли про цей один з тисяч воєнних злочинів, які чинить Росія в Україні. Пане Євгене, але от ті злочини, які станом на зараз задокументовані, там є злочини саме вчинені в Маріуполі, тому що Маріуполь є оточеним. Є. Так? Звичайно. Так. По Маріуполю у нас задокументовано більше ніж 450 злочинів, а після цих двох вихідних буде вже більше 600.
І тим не менше, я хочу сказати, хоч це і насправді немало за такий короткий період, але це лише невелика частина тих злочинів, які були скоєні. Але 450 злочинів є. Слід підкреслити, що ці епізоди злочинів отримані завдяки прямій комунікації з жертвами цих злочинів і зі свідками, оскільки про Маріуполь даних у відкритих мережах фактично немає. З 2 березня не було зв'язку з Маріуполем, і в інтернеті дуже мало що можна знайти. Тобто всі ці дані здобуті через прямі контакти наших документаторів по Маріуполю з жертвами цих злочинів, тих, хто виїхав в Україну. З тими, хто знаходиться в Росії, все складніше. Вони бояться комунікувати, оскільки вони під загрозою кримінального переслідування. Ми знаємо певну кількість випадків, коли людей з Маріуполя вивезли, після фільтрації вивезли на територію ДНР. І вони зараз знаходяться під вартою і обвинувачуються у скоєнні злочинів. Навіть вже були розмови про перші такі злочини, але поки що вони не підтверджені. Я не можу називати імена тих людей, які немовби вже були засуджені. Пане Євгене, буквально одне уточнення, у нас буквально хвилинка-півтори залишається. На вашу думку, чи зможуть саме в Маріуполі рашисти приховати частину злочинів? Адже там є інформація про те, що привозять мобільні крематорії. Вони вивозять убитих людей в братські могили. Ну, в братських могилах, принаймні, можна їх знайти. А от крематорії, те, що людей вивозять, як тут документувати ці воєнні злочини? Ну, такі люди будуть вважатися як зниклі безвісти. От вони були і вони зникли, невідомо де вони. Розумієте? І якщо всі зусилля по пошуку цих людей не дадуть підстави сказати, де вони знаходяться, то це буде знов-таки це буде черговий злочин, насильницьке зникнення, якщо ми не будемо знати, де ці люди. Хоча, скоріше за все, вони просто загинули і були спалені в цих крематоріях. Але з'ясовування цих питань ще попереду. Ми ще багато чого не знаємо про Маріуполь, оскільки ще дуже мало часу пройшло. Ще не повернулися ті, хто був в Маріуполі, і ті, хто хоче повернутися. Вони мають дуже серйозні складнощі з тим, оскільки насправді виїхати можна тільки маючи закордонні паспорти і кошти, щоб оплатити приїзд з Росії. По внутрішніх паспортах українських з Росії виїхати не можна. І тому люди, які вивезли з Маріуполя в Росію, фактично є заручниками сьогодні. Це слід чітко розуміти. І вони, повторюю, під загрозою кримінального переслідування, тому не можна чекати від них, що вони будуть багато що розповідати. Але знов-таки багато хто, ну не багато, все ж таки певна кількість людей виїхали через країни Балтії з Росії і вже повернулися до України. Дякую, пане Євгене. Євген Захаров був з нами на зв'язку. Говорили про воєнні злочини, силу села на воєнні злочини. Станом на зараз більше 4 тисяч воєнних злочинів в Росії, в Україні зафіксовано. І насправді це далеко не все. Ми ще точно не знаємо більше, вочевидь, половини того, що твориться і продовжує творитися в Маріуполі.